Дніпропетровська область – національний лідер зі збору ранніх зернових. У засіках майже 3 мільйони тонн. Якими були цьогорічні показники врожайності? Чи позначилися на них погодні умови та чи будемо з хлібом? В студії відкритого розповість голова Асоціації фермерів Дніпропетровської області Анатолій Гайворонський. Добрий день. Вітаємо вас, Анатолій. Розкажіть нам, будь ласка, які саме культури збирають на Дніпропетровщині? В основному такі культури, як озимі пшениця, озимий ячмінь, значить, озимий ріпак, кукуруза, соняшник. Це ті культури, які, так сказати, в силу кліматичних умов родять у нас в Дніпропетровській області. А скільки вже в засіках та чи буде область з хлібом? Ну, скажу вам, що голоду не буде. Зерна достатньо для того, для продовольственної безпеки в області і по Україні. Безумовно, урожай в цьому році трошки нижчий, ніж був у прошлому році, десь відсотків на 15-20, тому що кліматичні умови позначились на врожайності сільськогосподарських культур, на тій самій озимій пшениці, тому що були, по-перше, заморозки сильні, а по-друге, значить, засуха, яка була, у нас недостатньо було опадів весняних, таким чином і урожайність трошки нижче. А чи вплине це якось на роботу фермерських господарств? Можливо, завадить реалізації якихось планів? Ну, безумовно, фермери недополучать того прибутку, на який розраховували, тому що все-таки 15-20% – це существенно, так сказати, ну, збиток для фермерів. Але ж це позначиться на тому, що якийсь фермер там не купить ту техніку, яку він хотів купити. Можливо, там не підніме орендну плату, там, можливо, там премії не віддасть своїм робочим, тому що ну, не буде за що. А в принципі, ну, цього урожаю, який обрали, ну, достатньо для того, щоб можна було построїти свою так економіку, щоб вижити і дійти до слідуючого року, війти в посівну компанію. Трейдери обіцяють підвищення цін на зернові культури. Чого очікувати цього сезону і чи позначиться це на ціні на хліб? Ну, ви знаєте, вони обіцяли повисити ціну, але ж на самом ділі вони її понижують. Да, зразу ціна була вроді би нічого, почали пшеничку купляти по хорошій ціні, потім виконали свої контракти, зараз ми бачимо, що ціна з кожним днем все нижче і нижче. Коли сказали, що в цьому році Україна збере більше 100 мільйонів тонн зернових, це невірна інформація, ця інформація завжди запускається перед збором урожаю для того, щоб збити ціну. Таким чином трейдери виконали свої контракти і тепер їм спішить нікуди. Вони понизили ціну і ждуть тепер, поки ціна знизиться, щоб закупити останнє збіжжя і продати по більш дорогих цінах. Вони будуть у прибутках. Трейдери завжди в прибутках. Так. А які культури ми будемо збирати у вересні? У вересні будемо збирати пізні культури, ту саму кукурузу, соняшник, значить, просо, в кого вона є. Але я скажу, що види на врожай не такі вже високі. От я проїхав із Дніпропетровської області до Києва, то я не бачив хорошої кукурузи. Кукуруза в пригніченому стані, зараз вже засихає. Значить, на деяких полях я бачив, що не були створені початки, тобто, ну, вона навіть не образувала початки, тому що в силу погодних умов недостатньо було вологи, велика спека і так далі. Соняшник теж в пригніченому стані, зараз в стресовому стані. І таким чином на урожай на високий розраховувати не можна. А коли розпочнуть засівати озим'я, скільки зерна планують вкинути в землю? Ми будемо чекати вологи, в суху землю сіяти ніхто не буде. З 10 вересня, я думаю, почнеться посівна кампанія. Залежується десь, наприклад, ну, для посіва 200 тисяч тонн. Це якби такий той безпековий рівень озимої пшениці, який ми залажимо для того, щоб війти в посівну компанію. Зараз ж немає таких планів, як раніше було. Зараз кожен фермер собі оприділяє, допустимо, ту площадь, яку треба засіяти. І що він хоче посіяти. А розкажіть, які зараз фермерів є проблеми? У нас зараз такі проблеми. Деякі фермери не можуть реалізувати свою продукцію. Не можуть реалізувати свою продукцію в силу тому, що їм не реєструють податкові накладні. У нас на даний час по Дніпропетровській області 49 фермерських господарств
це тільки фермерські господарства, яким заблоковані податкові накладні. Це таке негативне явище, ну, яке от буквально тільки в цьому році появилось, тому що раніше такого не було. Ну, ми не знали, що таке, як це можна заблокувати накладну. Ви розумієте чи ні? А що таке податкову накладну заблокували? Значить, це фермер недополучить 20% свого прибутку. Добре, дякуємо, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії був Анатолій Гайворонський, голова Асоціації фермерів Дніпропетровщини. Говорили про врожай 2020 року.